Місто буде чистим і охайним. У Кам'янському наводять лад та ліквідують стихійні сміттєзвалища. Роботи проводить департамент екології та природних ресурсів міської ради. Уже прибрали з прибудинкових територій 2,5 тисячі тонн сміття. Ліквідують звалища, вивозять непотріб. У Кам'янському продовжують боротися зі стихійними сміттєзвалищами. Комунальники кажуть, найчастіше це провина місцевих мешканців, які викидають будівельне або побутове сміття просто де заманеться. Звалища були біля отих гаражів, там, де запрошені гаражі, завжди туди мешканці місцеві вивозили сміття, кидали з машин, це я бачила сама, що кидали з машин. І комунальні служби, видно, позбирали, бо сьогодні вранці ми їхали на машині на роботу, то я бачила, що комунальні служби вже з 8 утра працювали. Прибрали комунальники стихійне звалище і поблизу кладовища на вулиці Прикордонній. А ще наводять лад у віддалених районах міста. Зокрема, нині працюють на перехресті вулиць Лермонтова та Крилова. Ми продовжуємо приводити наш город в порядок після осінньо-зимнього періоду. Зараз займаємося ліквідацією стихійних свалок. Більшість цих свалок знаходиться або рядом з частним сектором, або в балках. Зараз ми вбираємо вже 19-ту свалку по счету за останній місяць. І впереду у нас ще порядка 50 свалок по просьбі наших жителів, які необхідно вбирати. У міськраді кажуть, щоб зробити Кам'янське ще більш комфортним для мешканців, зараз готують декілька проєктів з впорядкування території. Сейчас готовятся проекты по очистке дренажного канала, который находится на левом берегу. Также есть в разработке проект по ясиновой балке, где находятся химические отходы. И когда она переполняется, есть риск попадания этих химических отходов в Днепр. А также заложено финансирование на уборку стихийных звалищ. Загалом цьогоріч комунальники прибрали вже 2,5 тисячі тонн сміття на стихійних звалищах. Анастасія Васильєва, Максим Олещенко, Сергій Сулима. Опен'юз, телеканал «Відкритий».